Цей павук настільки впевнений у своїй пастці, що навіть не ховається. Він спеціально робить себе помітним, прикрашає павутину дивним білим зигзагом і чекає. Комахи бачать цю конструкцію, летять прямо до неї і гинуть. Найдивніше, що вчені досі сперечаються, навіщо павук взагалі плете цей знак. Але це лише початок. Вийдіть до себе у сад і зрозумієте, що він живе прямо поруч. У світі павука-оси аргіопи самки в кілька разів більші за самців. Секс часто закінчується канібалізмом, а здобич може бути більшою за самого мисливця. Зацікавило? Тоді мерщіть, пишіться і підемо дізнаватися цікавеньке, без довгих вступів. Якщо почати з краплинки загального, але не менш цікавого, про що ми поговоримо далі, то павука можна зустріти на сонячних луках, пустирях, вздовж доріг та у високій траві. Так само, як ваша лаванда на задньому подвір'ї. До прикладу, ось у мене вже Манюська живе в лаванді. Павутиння натягується низько над землею і має характерний білий зигзаг – стабілізументом, який приваблює здобич та захищає павутину від птахів. Ну і у паніці ви запитаєте мене, чи небезпечний павук-оса для людини? Мої любі арахнофоби, як і я, запевняю, аргіопа не агресивна і кусає лише, коли є загроза. Укус за відчуттями нагадує осиний. Не дарма ж його назвали павук-оса. Біль, почервоніння, невеликий набряк. Для більшості він безпечний, але якщо є алергія, то можливі ускладнення. Тому будьте обачні. А тепер все найцікавіше тільки починається. Самка більша за самця у 6 разів. Якщо побачите самця і самку аргіопи окремо, складно здогадатися, що це представники одного виду. Самець настільки маленький, що його легко не помітити навіть на великій павутині. Його довжина зазвичай становить близько 5 мм. Самка здатна виростати до 3 см. Для павуків це величезна різниця. Такі розміри впливають на весь спосіб життя обох. Самка займається полюванням, накопичує поживні речовини та створює кокони з яйцями. Самець значно менший, слабший і живе зовсім іншими завданнями. Через свої розміри він майже не здатний конкурувати із самкою навіть фізично. У сезон розмноження ця різниця стає особливо помітною. Поруч із великою самкою самець виглядає майже як випадкова комаха. Деякі люди, побачивши їх разом, думають, що це дорослий павук і його дитинча. Насправді це повністю сформовані дорослі особини. Така різниця в розмірах є однією з найбільших серед багатьох павуків. І саме вона пояснює наступний дивний факт про життя аргіопи. Для самця побачення може закінчитися смертю. Самцю недостатньо знайти самку. Найскладніше починається після цього. Він повинен підійти до хижака, який значно більший за нього і здатний миттєво його вбити. Під час спарювання самець перебуває буквально поруч зі щелепами самки. Будь-який невдалий рух може закінчитися нападом, що в принципі так і завершується. У багатьох випадках самка починає поїдати партнера після спарювання. Така поведінка називається сексуальним канібалізмом. Для людини це звучить моторошно, але для аргіопи це спосіб отримати додаткові поживні речовини. Попереду на неї чекає створення кокона та відкладання великої кількості яєць. На це потрібні значні запаси енергії. Тіло самця стає одним із таких запасів. Дослідники вважають, що поживні речовини, отримані таким способом, можуть підвищувати шанси майбутнього потомства. Виходить дивна ситуація. Самець виконує свою головну біологічну місію і майже одразу сам перетворюється на їжу. Для світу аргіопи це звичайна частина життєвого циклу. Аргіопа робить свою пастку помітною навмисно. У центрі павутини аргіопи майже завжди можна побачити товстий білий візерунок у формі зигзага. Він називається стабілізументом. Саме тому багато людей спочатку бачать не павука, а цей дивний знак. Найцікавіше, що павук витрачає на його створення додатковий шовк і додатковий час. Отже, цей елемент має приносити якусь користь. Вчені досі не дійшли єдиної думки щодо його призначення.
Одні дослідники вважають, що він допомагає зваблювати здобич, інші припускають, що він робить павутину помітнішою для птахів і великих тварин, які могли б випадково її зруйнувати. Є версія, що цей візерунок допомагає маскувати самого павука. Дискусії тривають уже десятки років. Для науки це досі відкрите питання. І саме цей загадковий зигзаг став однією з найвідоміших ознак павука-оси. Жоден інший елемент його зовнішності не викликає стільки суперечок серед дослідників. Павутина використовує ультрафіолет як приманку. Більшість людей навіть не підозрюють, що багато комах бачать світ зовсім по-різному. Бджоли, мухи та деякі метелики здатні сприймати ультрафіолетове випромінювання. Саме тому багато квітів мають приховані візерунки, які людина не бачить. Для комах такі візерунки працюють як показчики нектару. Павутина аргіопи також добре відбиває ультрафіолетове світло. Для людського ока вона виглядає звичайною. Для комахи картина може бути зовсім іншою. Павутина стає яскравим об'єктом у навколишньому середовищі. Деякі дослідники вважають, що комахи можуть сприймати її як щось привабливе. Вони летять у напрямку джерела сигналу і потрапляють у пастку. Особливо цікаво, що цей механізм використовує природні інстинкти самих жертв. Те, що зазвичай допомагає знаходити їжу, приводить їх просто до павука. Чим краще працює система пошуку квітів, тим вищий ризик опинитися у павутині аргіопи. Фактично, павук перетворює особливості чужого зору на інструмент полювання. Секунду. А ви вже задонатили нашим захисникам? Тоді ось вам нагадування про необхідність цього донату, який збереже життя воїнам і, звісно, нам. Це не те, що прохання, а необхідність. Також я нагадую про допомогу безпритульним хвостикам. Не будьте байдужі, адже добро починається з кожного з нас. Можливо, ви когось врятували чи забрали з вулиці. Розкажіть свої історії у коментах, буде дуже цікаво почитати. Ще дяка анонімному котику, який кинув гривень на підтримку каналу. Сьогодні якраз оплатила підписки, які допомагають у створенні контенту. Ваша допомога дозволяє цим відео виходити на регулярній основі. Обійняла, припідняла, хруснула. Ну і щоб остаточно налякати вас, давайте поговоримо про те, що цей павук ловить здобич більшу за себе. Коли люди вперше бачать аргіопу, вона не справляє враження небезпечного мисливця. Для мене, якщо чесно, справляє, бо я боюсь павуків. Її тіло невелике порівняно з багатьма комахами навколо. Але сила цього павука не в розмірах, а в павутині. Вона побудована так, щоб витримувати серйозні навантаження. У неї регулярно потрапляють великі коники, сарана, бабки та жуки. Деякі з цих комах більші за самого павука. Після потрапляння в павутину жертва починає активно вириватися. Саме це погіршує ситуацію. Коливання павутинок миттєво повідомляють павуку про улов. Аргіопа швидко підбігає до жертви та починає обертати її павутиною. За короткий час навколо комахи утворюється щільний кокон. Після цього ризик отримати травму від великої здобичі різко зменшується. Така стратегія дозволяє полювати на істот, які в прямому зіткненні могли б бути сильнішими за самого павука. Саме тому аргіопа є одним із найефективніших мисливців серед павуків своїх розмірів. Навіть після успішного полювання її можуть пограбувати. Спіймати здобич ще не означає її з'їсти. На павутину аргіопи звертають увагу не лише комахи, за нею стежать і птахи. Коли велика комаха починає битися в павутині, вона привертає увагу здалеку. Для деяких птахів це готовий обід, який навіть не потрібно ловити самостійно. Вони підлітають до павутини та просто забирають здобич. У деяких випадках павук навіть не встигає наблизитися до свого улову. Уся робота виявляється марною. Особливо прикро це виглядає після полювання на велику комаху, яка могла б забезпечити павука їжею на тривалий час. Подібні крадіжки регулярно відбуваються в природі. Через це аргіопі доводиться знову чекати нового шансу. Павутина залишається цілою, але здобич вже втрачена. Виходить, що навіть майстерний мисливець не завжди отримує нагороду за свою працю.
У природі завжди знайдеться хтось, хто спробує скористатися чужими зусиллями. Павук-оса продовжує захоплювати нові території. Ще кілька десятиліть тому зустріти аргіопу в багатьох регіонах було значно складніше. Сьогодні ситуація змінюється. Повідомлень про зустрічі з цим павуком стає дедалі більше. Його все частіше знаходять на луках, городах, узліссях і поблизу людських будинків. Вчені пов'язують це з розширенням ареалу виду. Молоді павуки здатні долати значні відстані за допомогою павутинних ниток. Вітер переносить їх на нові території. Частина таких мандрівників успішно освоює нові місця проживання. Якщо умови підходять, там з'являються нові популяції. Саме тому аргіопу починають помічати там, де раніше її майже не бачили. Для багатьох людей зустріч із цим павуком стає несподіванкою. Його яскраве забарвлення створює враження екзотичної комахи. Але факт залишається фактом. Павук-оса продовжує розширювати свої володіння і поступово стає дедалі звичнішим мешканцем наших територій. А тепер цікаво дізнатися вашу думку. Якби вчені завтра довели справжнє призначення білого зигзага в павутині аргіопи, яку версію ви б обрали? Він заманює жертв, захищає павутину від руйнування чи приховує самого павука? Чому саме ця версія здається вам правдоподібною? Павук-оса не має сильної отрути, не встановлює рекордів за розмірами і не полює активніше за інших павуків. Але він чудово показує, наскільки дивною може бути природа. І поки ми проходимо повз чергову павутину, серед трави може сидіти істота, про яку наука все ще продовжує сперечатися. Підтримайте канал вподобайкою, коментом та підпискою. Бережіть себе, близьких, природу та батьківщину. Честь воїнам! Слава Україні!